справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас! З вами Тернопільська погода на телеканалі ТВ4. 21 вересня відзначають свято Різдва Пресвятої Богородиці, або, як у народі кажуть, Другої Пречисти. Також цей день називають осениною, адже за народним календарем саме в цей день настає осінь. До Другої Пречистої годилося повністю викопати картоплю і засіяти землю житом. Також цього дня вже можна було засилати сватів до дівчат. Прийшла Пречиста, принесла старостів нечиста, казали люди. Якою буде погода 21 вересня в Тернополі та Тернопільській області, дізнаємось від тернополян. В області хмарна погода, вночі сильні дощі, місцями дуже сильні. День короткочасні дощі, грози, вночі та вранці тумани. Вітер північний, вночі 3-8 метрів на секунду. День 9-14 метрів на секунду, поривчастий. Температура повітря вночі від 8 до 13 градусів тепла, в день від 14 до 19 градусів тепла. Хмарна погода, вночі сильний дощ, вдень короткочасний дощ, гроза вночі та вранці, туман, вітер північний, вночі 3-8 метрів на секунду, вдень 9-14 метрів на секунду, поривчастий, температура повітря вночі 10-12 градусів тепла, вдень 16-18 градусів тепла. Першого вересня 1947 року народився відомий американський письменник Стівен Кінг, автор понад 200 творів, серед яких понад 40 бестселерів. А також народився 1965 року Фредерік Бегбедер, французький прозаїк та публіцист. А ми ж бажаємо вам гарного та сонячного дня. До зустрічі на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.